Біля будинку номер 35 на вулиці Римського-Корсакова натовп людей. Це студенти економічних спеціальностей Мукачівського державного університету разом зі своїми наставниками зібралися, аби презентувати великодний кошик багатодітній сім'ї. Добрі справи майбутні економісти роблять регулярно, не тільки напередодні свят. А от до благодійної акції старшокласники Мукачівського ліцею долучилися вперше. Ми вирішили напередодні Великодних свят привітати багатодітну сім'ю і вручити їм приємні такі подарунки, там різні м'які ігрушки, іграшки, всякі такі, щоб розвиваючі іграшки, і щоб в них було більше часу проводити разом. Нам дуже приємно приєднатися до такої справи і зробити добро для окружаючих. Для дітей. Смаколики, спортивний інвентар, настільні ігри, різні розваги. Такий своєрідний великодний кошик презентували багатодітній родині. Ми захоплюємося такими сім'ями, тому що ми якраз обговорювали, що наскільки складно сформувати великодній кошик у сім'ї, яка складається з 2-3 членів сім'ї. От. І коли ми згадали про те, що є сім'ї, там де набагато більше учасників розподілу того великоднього кошику, то ми вирішили долучитися до такої акції. Принести трошки радості перед великодними святами, зробити приємне, і хай вашій сім'ї все буде завжди добре, все буде дружно, ви один одного розумієте, щоб вам завжди і завжди було добре. Кожна дитина, а їх у сім'ї 8, не залишилася без уваги і знайшла собі розвагу за вподобанням. Грати в футбол. Так, дуже сподобалося. Увага, щедрість. Мені дуже приємно. Дякую, що згадали за нас. Подібні благодійні акції студенти та школярі вирішили проводити спільно і надалі, адже добрі справи роблять світ кращим. Хороший вчинок, який студентів робить ще кращими, викладачів більш лояльними до дітей, а багатодітній сім'ї – це просто подарунок і, я думаю, невеличка фінансова допомога у наш надзвичайно важкий час.